Отож, сьогодні до нас завітали командир взводу інженерної розвідки групи інженерного забезпечення лейтенант Лівіцький Сергій, а також старший сапер першого інженерно-саперного відділення інженерно-саперного взводу інженерно-саперної роти групи інженерного забезпечення старший матрос Дмитро Правдюк. Вітаємо вас! Вітаємо! Добрий день! В першу чергу хочемо привітати вас із професійним святом наших захисників від всієї Миколаївщини, всієї нашої країни. Хочемо подякувати за захист, за підтримку, за опору і від вас також хотілося б почути, які почуття у вас сьогодні у ваше професійне свято? Ну, наразі сьогодні наше свято, тому я сам перед вибачаюся. Я хотів би привітати всіх військовослужбовців Збройних сил України з цим святом, побажати їм щастя, здоров'я, також сімейного благополуччя, також щоб в нашій країні якнайшвидше закінчилися бойові дії на сході нашої країни. Які відчуття в це свято, радісне свято, з самого ранку дуже багато людей привітало, це дуже приємно, що навіть на вулиці, на шляху прямування до вашої телестудії, дуже багато людей нас привітало. Це дуже приємно, що, скажімо так, цивільні громадяни дуже поважають військовослужбовців. А ось ви відчуваєте підтримку від цивільного населення під час вашої служби? Так, звісно, все время. Розкажіть нам, будь ласка, про те, як став ваш шлях у морській піхоті. Можливо, мріяли з самого дитинства стати морським піхотинцем? Чи так склалася доля? Ну, з самого дитинства я мріяв стати просто військовим. Це як багато дуже людей, ми маленькими хлопчиками дивились багато відео, і нам дуже це подобалося. Тому наразі я поступив до Національної академії сухопутних військ у місті Львові на інженерний факультет. Після випуску прийшов розподіл, і в розподілі я вибрав бригаду морської піхоти. Так я попав до морської піхоти. А ось чи справдилось ваше побажання, чи дійсно вам зараз подобається служба морській піхоті? Звісно. У чому переваги? Переваги морської піхоти в тому, що ми в певній перевазі виконуємо завдання в зоні проведення антитерористичної операції, також я можу займатися тією справою, яка мені подобається. Пане Дмитро, ось як у вас став ваш шлях на шляху морської піхоти? Ну, в вищому учебному я не учился воєнним, все-таки привело как-то по стечению обстоятельств. І вибрав морську піхоту, тому що лучше, хотів з лучшими служити. На вашу думку, у чому переваги саме морської піхоти? І ось багато разів у цій студії ми казали, що морська піхота – це еліта. На вашу думку, в чому полягає ця елітарність? В уверенності, в друг другі, на полі бою. Сьогодні ваше професійне свято, окрім того, що ось, як вже сказали, відчувається підтримка цивільного населення. Які, можливо, почуття, які думки зараз серед ваших побратимів під час вашої військової служби? Ну, відчуття побратимів, насамперед, як сказав вже Дмитро, ми дуже відчуваємо підтримку наших побратимів в зоні проведення АТО. Також ми можемо звернутися за допомогою до будь-якого військовослужбовця нашої бригади. І я впевнений в тому, що ці військовослужбовці нам допоможуть і підтримують складну для нас хвилинку. А ось скажіть, можливо, про якийсь випадок із вашої служби підтримки дружньої, підтримки братерської один одного? Ну, так зразу. Чи відчувається ця підтримка? Ця підтримка, вона беззаперечно відчувається навіть в повсякденній діяльності. От, наприклад, коли тобі ставиться будь-яке завдання, з яким ти стикаєшся вперше. Тобто, от тобі поставили завдання, ти зразу, от, в тебе в голові зразу думки, до кого я можу звернутися за допомогою, якщо я не знаю, що мені робити. Тобто, я можу позвонити чи підійти, як я вже говорив, я впевнений в тому, що мені допоможуть, розкажуть, все пояснять. А чи продовжується ця дружба під час служби у цивільному житті? Можливо, переноситься вже на якісь сімейні стосунки? Ви стаєте кумами, кращими друзями? Звісно. Звісно, без цього невозможно, звісно. Тобто дружба продовжується у 24 години в сутки, все время. Зараз хотілося б поговорити про ваш тил. Про тих, хто чекає на вас вдома, про тих, хто підтримує вас, і завдяки чиєї підтримки ви дійсно захищаєте нашу країну. Чи хочете поділитися про це? Ну, звісно, насамперед, кожен військовослужбовець, я думаю, скаже, він буде захищати свою родину, своїх батьків, рідних, близьких, дівчат, хлопців, якщо є військовослужбовці, жінки. Тому беззаперечно я з вами повністю згідний, тому я навіть особисто думаю про захист нашої країни і також про захист своєї сім'ї, яка в мене знаходиться вдома. Пан Сергій, а ось не хочете зараз передати привіт своїй родині найближчим? Ну, найближча родина – це мама і тато. Я дуже вдячний за те, що ви виховали мене таким, який я є, що я став військовослужбовцем, що я маю можливість захищати суверенітет, територіальну цілісність нашої країни. Просто дякую вам за все, що ви для мене зробили в цьому житті.
Пан Дмитро, а ви? Да, спасибо тоже, конечно, родителям, бабушкам, дедушкам, брату за поддержку. Они все время поддерживают, звонят. Очень важно это. Спасибо. У вас ваше професійне свято, чи є якісь традиції святкування, чи, можливо, вже є якісь плани на сьогодні? Ну, з приводу планів, що поки планів немає, в процесі дня, може, вони з'являться. Одна традиція є, це ввечері є вечірня перевірка, і сьогодні буде вечірня перевірка всієї бригади. Тобто, повністю вся бригада пошикується, і буде проведена вечірня перевірка в честь цього свята. Нічого собі, у вас навіть святкування досить таке серйозне. Так. А ось про що ви мрієте? Насамперед, це мрію про сім'ю, як ви вже казали, щоб був дуже впевнений у мене тил, щоб я мав на кого опоротися під час виконання завдань там. Ну і, в принципі, щоб в нашій країні пошвидше закінчились бойові дії. Я думаю, це мріє кожна людина, мріє про мирне небо над головою. Поддержую совершенно, конечно. Побыстрее, щоб війна закінчилась, і все буде добре. Дальше можна плани вже строїти. Дякуємо, що сьогодні звітали до нашої студії. І я думаю, що наостанок наші телеглядачі чекають на звернення від вас, тому що вони були впевнені, що дійсно наша держава під захистом, що її захищають такі мужні, такі відважні захисники нашої України. Я думаю, що для них дуже важливо зараз ці слова, що дійсно все у нас буде добре. Ну що, я особисто від себе можу сказати до всіх громадян України, що ви можете бути впевнені у всіх Збройних силах України, особливо у морській піхоті, в якій ми на даний момент проходимо службу. Все у нас буде добре і буде мирне небо над головою. Поддержую. Що тут ще додати, коли правильно все сказано? Дякуємо, що сьогодні завітали до нашої студії, всім нашим телеканалам, нашої програми. Ще раз вітаємо вас, бажаємо вам здоров'я, бажаємо наснаги, бажаємо, щоб дійсно мрії про дійсно мир на нашій планеті, на нашій країні, мир у наших сім'ях, а також створення щасливої родини дійсно буде збуватися у вас і абсолютно у всіх наших захисників.